Електронній доївці в Івано-Франківську з'явилася голографічна консультантка. До такої інновації вдалися, щоб розвантажити справжніх інспекторів. Про що можна поговорити з віртуальною кралею, розкаже Наталя Фармос. Її встановили одразу при вході до МРЕВ. Голографічна дівчина, якщо наблизитися до неї впритул, починає розмовляти на серйозні теми. Видача посвідчення водія на право керування транспортними засобами після закінчення навчального закладу та складання іспитів становить 26 гривень. Хтось сприймає її за диво, хтось за живу. Я от задом обійшла подивитися, ну стоїть стеклянне, манекен стеклянний. Я обернулася наперед, я опять людина і так. А от для водіїв-чоловіків це привід помилуватися жіночою красою. Дуже нормально виглядає. Можна помилуватися як гарною дівчиною. Та вона тут не для краси, а для того, аби розвантажити працівників МРЕВ від зайвих запитань. Говорить 10 хвилин. Тоді бере паузу і знову говорить. Все, що пов'язано з реєстрацією транспортних засобів, зняття з обліку, чи первинна реєстрація транспортного засобу, пригнаного з-за кордону, чи обмін посвідчення водія. Голографічну дівчину у реальному житті звати Наталя. Колись вона була моделлю, нині – працівниця фірми-виробника. Але з журналістами зустрічатися категорично відмовляється. Як її робили, розповідає конструктор Андрій. Для монтажу цього відео складається певний сценарій, на якому прописуються умови і текст, який дівчина чи будь-яка інша особа буде розповідати. Після чого в професійній студії це записується. Голографічна Наталя коштує майже 19 тисяч гривень. Вона така єдина на Прикарпатті. Невдовзі до неї доліплять сенсорний дисплей, аби користувач сам обирав, що йому розповідатиме ця дівчина. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «Събиття», Івано-Франківськ.